сьогодні о 4-й годині дня в Київському апеляційному суді Всеукраїнське об'єднання «Свобода» буде захищати свою позовну заяву, яка була подана до суду щодо неправомірності ухвалення рішення Центральною виборчою комісією і декларації постанови про створення окружних виборчих комісій. Ми вважаємо, що наші права як суб'єкта виборчого процесу є грубо порушені. Позовна заява оприлюднена є, ми її висвітлили і для засобів масової інформації, і ознайомили з нею громадськість, для того, щоб не було різних трактувань того, що є якісь там юридичні казуси, чи є якісь там юридичні хитрощі. Все є надзвичайно просто. Закон каже, жеребкування по окружних виборчих комісіях, а їх є 225, мало відбуватися по кожній окремо. Що зробила Центральна виборча комісія? Вона встановила тільки почерговість кожної політичної партії і ніякого жеребкування по конкретній комісії не робила. Аргументується тим, ніби що законодавець дав їм занадто мало днів для того, 3 дні. Хоча на минулих виборах місцевих Центральна виборча комісія мала лише 2 дні для такого подібного жеребкування і все-таки жеребкувала окремо по кожній комісії. Я вам приведу ще один такий приклад, що коли на виборах 2007 року, в яких участь брала Всеукраїнське об'єднання «Свобода», відбувалося подібне жеребкування, то «Свобода» тоді витягнула аж 72-й номер, що тоді дало нам можливість мати представництво в окружних виборчих комісіях, близько 20 навіть. А зараз, витягнувши 53-й номер, відповідно, такої можливості в нас не було. Ноль. На відміну від того, що такі політичні партії, як «Молодь до влади», назва якої я, людина, яка займається активно політикою, довідався тільки після жеребкування. Політична партія, яка взагалі участі у партійних виборах не бере, а висунула по Україні тільки одного мажоритарника, ну, такий щасливий для неї жереб, 225 з 225 комісії перепало. Політична партія «Україна, Русь, єдина», колишня назва цієї партії – партія політики Путіна, також щаслива, їй 225 жереб дав представників в комісіях, натомість вона виставляє тільки 3 мажоритарників. Партія «Братство» аналогічно, одного мажоритарника – 225. Партія «Руський блок» – 223. Партія «Руське єдинство» – 221. При висунутих всього 5 мажоритарниках і тому, що участі у партійних списках ця політична сила не бере. Союз анархістів України, виявляється, і така в нас є політична сила. 2 мажоритарника висунула, а я ж прожеребкувала 220 мажоритарних округів. Народно-екологічна партія також 1 мажоритарник, а має представництво. Єдина родина – 1 мажоритарник, а має своє представництво. Ну і ви знаєте, в результаті, хто в нас тут буде у Львові рахувати голоси? Це ж всі голоси з дільничних комісій будуть з'їжджатися сюди в окружну виборчу комісію, і вона, ЦВК, вже буде передавати остаточні дані. Ну.